На Волині оскандалились підлітки. На місцевому озері у Нововолинську група молодих людей розважалась, голосно вімкнувши російські пісні. Як повідомляє видання «Бух», інцидент трапився 22 квітня. Молодь підтанцьовувала та підспівувала під російську музику. Варто зазначити, що в Україні з червня минулого року Верховна Рада заборонила слухати російську музику в громадських місцях. Адже люди, які досі не відмовились від культури країни-окупанта, прослуховуючи треки російського гурту або ж виконавця через стрімінгові сервіси, автоматично фінансують ворога. Автори пісень отримують гроші за монетизацію, а потім сплачують це в податки. Далі з цих податків рашистська влада фінансує свою армію, яка вбиває українців.